І ця перемога почнеться в цьому році. Слава Україні! 100 років назад світ не підтримав незалежну Україну. Тоді проти України навіть армія Галана, яка виступала на боці Польщі проти України, була. Сьогодні світ підтримує Україну. Це і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція, і інші великі держави. Ті, які тоді відвернулися від нас. І тому зараз Путін крок за кроком іде до своєї смерті. Так само йдуть і його прислужники, які є в Україні, такі як Медведчук. Так само і йдуть ті, хто з ним сідають і домовляються по телефонах, хто з ним займається корупцією, хто з ним займається торгівлею Роттердамом і Плюс. 18 березня, я вірю, що сьогодні, з мого дня народження, ми підемо вперед. І перемога буде за нами. За нами, за українцями, за патріотами України. Слава Україні! Дякуємо дуже! Класна промова. Вітаємо! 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 Друзі, а ну давайте ще трішки погуркотимо головним мінімом. Порошенко, відставка! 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 Чує. Дорогі друзі, наступний раз, коли ми зберемось, ми визначимо, ми не будемо зараз оголошувати дату, у нас комунікація вже начебто налагоджена, слава Богу. Але я вас попрошу взяти з собою щось на зразок барабанів. Чи це кастрюля, чи це справжні барабани. І ми будемо гуркотіти по всій країні. Це буде наш символ вираження нашого народного гніву. Гуркіт народного гніву. Друзі, ми оголосимо наступну дату. Ми не будемо зараз це оголошувати. Слідкуйте, будь ласка, за Фейсбуком, за оголошеннями. Ми повідомимо, за газетами нашими. Дорогі друзі, протягом цього часу багато наших активістів виходили в областях, заходили в міські та обласні ради, вимагаючи, щоб обласні чи міські ради проголосували відставку та засудили розгін на метро містечка. Запрошую до слова Олю Бедишин. Доброго дня, шановні українці! Нас сьогодні чують, бачать та підтримують в усіх областях. Як ви знаєте, протягом останнього місяця по всіх областях України депутати обласних, районних та міських рад не побоялися і виступали проти тієї диктатури, які нам сьогодні намагаються нав'язати. Нас чують депутати в Івано-Франківській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Херсонській радах. Ці всі депутати не побоялися і надали негативну оцінку всім тим подіям, які відбулися за 4 роки після Революції Гідності. Адже ми знаємо, що до сьогодні ніхто так і не покарав тих, хто розстрілював наших побратимів на Майдані. Ніхто не покарав тих олігархів, які наживаються на нас з вами, які підвищують тарифи, які просто грабують, цинічно грабують наш народ. Тому я закликаю всіх вас не боятися і далі. Ми сміливі і ми не раби. Ми не дамо нікому поставити нас на коліна. Шановні українці, шановні депутати місцевих рад, шановні активісти, не бійтеся. Давайте, щоб наш голос, голос протестного руху, почули в усіх областях, щоб почув Київ те, як дійсно народ ставиться до своєї влади, щоб почули те, що ми не будемо коритися диктатурі. Ми вільні, і ми будемо й надалі відстоювати наші конституційні права. Дякую вам. Дякую. Голоди! Голоди!
нас і народний депутат Віталій Купрій. Привітаємо його. Разом з тим, я в особі Віталія, як народного депутата, хочу звернутися до всіх народних депутатів, які до нас приєднуються. Якщо ви хочете бути з нами, бути з народом, то будьте не тільки на сцені, будь ласка, а будьте також, коли нас сцену забирають, коли нас блокують, підтримуєте? Тому що вчора, окрім Юрія Дерев'янка, який стоїть, що виборював всю сцену, на жаль, ніхто не під'єднався. Ми безумовно дякуємо, що ви нас підтримуєте, але я сподіваюся, що всі народні депутати, які хочуть наступному приєднуватися до нас і просити слово мікрофону, мають бути з народом. Так! Згодні? Так! А не тільки ховатися на колеги, повідомили б, я приєднався. Я, до речі, правову допомогу пану Саакашвілі надаю, правильно, пане Юре, і в судах не досудять, і я хотів про інше трошки сказати. Сьогодні мало кого дивує, і не секрет, який цинічний брехун і жадібний корупціонер керує нашою державою. Петро Порошенко ненавидить український народ, він ненавидить Україну. Але мало людей знають обсяги цих зловживань. Так ось я хочу вам повідомити, з моїх джерел у Держфінмоніторингу, це фінансова розвідка України, стало відомо, що за часи своїх повноважень Петро Олексійович Порошенко збагатився на порядок в 10 разів. У нього зараз 10 мільярдів доларів ставки в офшор. Це незважаючи на ту брехню, яку він казав на прес-конференції, якщо ви пам'ятаєте, що він єдиний президент, то не розбагатів. Так ось. 15 мільйонів гривень кожного дня уходить на кишеню Порошенко. А ще більше на підлабузників, які розтаскують країну на частини. Це і формула «Роттердам плюс», де він з партнера Ахметовим по мільярду на місяць привласнює, а ми платимо за електроенергію по завищеним тарифам. Це і газ, він зараз наклав свою руку на газові родовища. Він заводить, окрім державних компаній, свої власні фірми. Одноденки, які не мають ні ліцензії, ні можливості, і зараз викачує газ, а нам виставляються такі рахунки. Це і бюджетні кошти, я взагалі не кажу, кожне бюджетне призначення – це хабар, це відкат. Зараз залишився єдиний актив, на який він не може накласти свою руку – це земля. Земля сільськогосподарського призначення. І я вважаю, ми маємо продовжувати мораторій, не давати їм грабувати цю землю, іначе буде те, що відбулося з приватизацією на початку 90-х. Ніхто з нас брав участь в приватизації, але не став власником. Абсурд. Що роблю я і мої колеги по правозахисній діяльності? Всі факти, які я вам озвучую, всі, вони задокументовані, вони заявлені, пред'явлені НАБУ, Генпрокуратурі, Нацполіції. Сумно, але не завжди правоохоронці відкривають провадження. Ми йдемо до суду, ми реєструємо. І вони всі зараз активні, активні. І по захопленню земель Порошенкам, і козин, куди поїдуть зараз активісти, це ж все ж пограбовано. Там занищені договори оренди, там змінено незаконне цільове призначення земельних ділянок. Ми це все знаємо. Але, на жаль, на поки що, користуючись імунітетом від кримінального переслідування, те, що ми не можемо відправити відставку, президент залишається на посаді. Але невдовзі, я вам гарантую, як тільки ми беремо нового, чесного, порядного, патріотичного президента, він сяде у в'язницю і сяде довічно. Слава Україні! Можна я під час кидати? Друзі, продовжують розбирати конструкцію, поаплодуємо народному прояву. І принесли конструкцію як символ демонтажу системи, друзі! Геть парижну владу! Геть парижну владу! Геть париж! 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 Люди демонтували ту конструкцію та принесли, що ворог так же само ми демонтуємо ТЗ.
системою дебільною. Ось вона. Дорогі друзі, ну ви бачите, ми нічого не організовували. Це люди сидуть, хто хотів, хто і зробив, правда ж? Але ми подякуємо, хто проявив ініціативу і проявив свою позицію. Я думаю, що якщо хтось візьме собі в сувенір, який сьогодні, на згадку про сьогоднішні зібрання, щоб жодній компанії не було повадно забудовувати Майдан, то це буде теж позиція кожного. Вірно, друзі? До пороха візьмемо конструкцію. Дякую. До Порошенка візьмемо конструкцію. Частину конструкції. Дякую. Ми хочемо подякувати цьому чоловіку, який вже не вперше з нами. Причому він виходив навіть тоді, коли тут зібрав було порохоморське зібрання. Ви пам'ятаєте, він стояв тоді з плакатом «Порошенко, мій президент Вселеної». Поаплодуємо йому за цей прояв творчий. Дякуємо! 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 Ще раз покажи, Лукас, покажи, Катя. Дякуємо, друзі. Запрошую до слова нашого товариша Артема Семенихіна, міського голови комітету. Слава Україні! Трохи померзли? Ну, я думаю, що є можливість у бажаючих зараз погрітися. Демонтуємо конструкцію, яка дійсно є символом тоталітарного режиму, який зараз тимчасово панує в Україні. Товариство, я хочу з вами зараз поспілкуватися і звернутися до вас з таким великим посланням. Знаєте, ми вже кілька місяців в активній фазі боротьби з існуючим олігархічним режимом в державі. Так, дійсно, у нас є певний успіх. Ця Парижська влада нас дуже боїться. Придумує постійні якісь заходи, щоб дискредитувати лідерів руху опору, щоб заставити десь сцену, забрати, вкрасти сцену вже банально, тікає кудись в Катар чи ще кудись щось робить. Це говорить тільки про одне, що ми дійсно досягаємо поступово свої цілі. Але, на жаль, ми не маємо так багато часу, щоб гратися в ці ігри. Ви знаєте, товариство, наша спільна помилка всіх, в тому числі, можливо, і моя, це те, що ми собі на початку цього опору дозволяли дискусії, які нас роз'єднували. Я зараз закликаю всіх вас, якщо ви бачите, що у вас між вами заходить дискусія, яка роз'єднує вас, будь ласка, припиняйте. Тому що якщо ми будемо сваритися між собою, якщо ми між собою не будемо ладнати, то це йде на користь тим, хто зараз сидять на печерських пагорбах. Товариство, є політична партія, є якась громадська організація. Неважливо, головне, щоб у цієї громадській організації політичної партії була державницька і антиолігархічна позиція. Це саме головне, і це нас має єднати. Виступаючи зараз від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хочу сказати, що зараз українські націоналісти виступили з заявою і безпосередньо чинять дію біля консульств і посольств Російської Федерації, не дозволяючи голосувати пасібакам Путіна, які знаходяться тут, в Україні. Давайте їх підтримуємо! Молодці! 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 Українські націоналісти, це свободівці, національний корпус і правий сектор зараз також активно борються. І я вважаю, що ми всі повинні ставати в один потужний кулак. Повинні всі домовлятися. Путін! Провокація путінська. Да. Повинні всі об'єднуватися і потужним кулаком, потужним одним сильним ударом раз і назавжди знести цю барижну бандитську владу. Товариство, також хочу згадати зараз про свободівця Юрія Левченка, який зараз переніс уже не одну операцію після побиття 9 числа, яка щинила ця київська влада, яку цікавить тільки одне. Нажива на киянах, нажива на їхньому життєвому просторі, забудовуючи його, забудовуючи дитячі майданчики і так далі. Тому, товариство,
Говорили зараз про народних депутатів, які повинні бути на підтримку будь-яких акцій протесту. Я вам хочу сказати з впевненістю, що якби Юрко Левченко зараз знаходився не в реанімації, він був би сьогодні вночі і так само не дозволяв би вкрасти нашу з вами сцену. Давайте, я вас дуже прошу, підтримаємо Юрка Левченка, який зараз знаходиться в лікарні в важкому стані. Здоров'я! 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 Товариство, завершуючи свій виступ, хочу сказати, будь ласка, будьте всі уважні, тому що Парижа влада бореться з лідерами активно, з активними лідерами протестного руху, намагаючись їх дискредитувати. Як приклад є моє рідне місто Конотоп. Отримали по голові губернатор Сумщини, отримав по голові там місцеві смотрящі від бандитів в місті Конотоп. Вигнали в п'ятницю своїх родичів, своїх кумів на автомайдан. І ті депутати регіонали теж були там присутні, імітуючи автомайдан в Конотопі. Тому, товариство, ця влада остаточно збожеволіла. І акції, які ми, українці, маємо право проводити, і тільки ми, а не вони, вони зараз намагаються в такий спосіб дискредитувати весь протестний рух. Будь ласка, не вірте у тій бандитській владі, не вірте тим псевдопатріотам, псевдоактивістам. Зрозумійте, ті, кого зараз дійсно казали люди тут, намагаються вивести собі в опозицію Порошенка. Ви знаєте, ті, хто там мінометами нібито хотів стріляти. Повірте, це все є брехня, це все є неправда. Справжня опозиція тут, справжня опозиція під посольством Російської Федерації. Ми діємо, і тільки спільно, тільки разом ми поборемо цю владу. А ті, хто підуть потім, будуть знати, що українці можуть єднатися і будуть перемагати. Дякую за увагу і слава нації! Слава! Друзі, не замерзли? Дякую вам за ваше терпіння. До нас доєднується дуже багато молоді. Я хочу запросити Дмитра Киянина від молоді, щоб був виступ у нас. Слава Україні! Героям дякую вам, що ви є. Завдяки таким людям, як ви... Вище мікрофон, вище! Завдяки таким людям, як ви... Вище мікрофон! Вибачте, будь ласка, я не виступаю. Завдяки таким людям, як ви пишаєтеся тим, що ви народилися в Україні. Щирий вам поклін. Але я зараз хочу звернутися до молоді, а також до тих, хто дивиться нас з телеекранів. Я буду, перейду на російську мову, щоб навіть на Росії почули і зрозуміли, як треба боротися за свої права і свободи. Хочу наш президент, в кавычках, который о нас заботится, сделал все, чтобы мы, молодежь, покинули нашу страну, дом, семьи и друзей, и мы, чтобы мы уехали, потому что мы являемся прямой угрозой его режиму. Из-за того, что он знает, что без нас не будет никаких реформ в этой стране. И многие молодые люди действительно выбирают именно этот путь, они уезжают. Вот они, но они оставляют свои семьи здесь в заложниках у режима, они этого не понимают. Ведь не только они уезжают из страны, а в первую очередь специалисты. Миллионы наших сограждан даже покинули нас. И особенно я хочу акцентировать внимание на тех, кто лечит наших, ихних детей и стариков. А без этих специалистов что нас ждет? Вот они поедут за границу. Передадут своим семьям деньги, чтобы они как-то тут справлялись. Но кто будет лечить их? Какие лекарства они будут принимать? Моего отчима недавно чуть не убили здесь. Ему поставили диагноз и хотели сделать операцию. Мы собирали всей семьей деньги, отправили его за границу в Турцию. В Турции ему дали 7 таблеток, он через неделю выздоровел и вернулся абсолютно здоровым человеком домой. Ганьба! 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 А дальше будет еще хуже. Вот. Этого им и нужно. Это ихняя цель. Чем беднее мы все будем, тем меньше у нас будет сил, желания, возможности протестовать и бороться за свои права. Я не могу просить у молодых людей не ехать. Но пока они не уехали, пожалуйста, присоединитесь к нам. Сражайтесь за свои права и свободы, за свои семьи, за наши семьи.
Ведь Украина — это одна большая и дружная семья. Слава Украине! Дорогі друзі, зараз Оля Галабала зачитає резолюцію нашого віче. Після цього ще будуть виступи з народу. Але я перед цим хотів би вас запитати одну річ, щоб ми також налагодили комунікацію між собою. У наших планах є така задумка, щоб ми зібралися в будній день біля парламенту. Щоб ми натиснули на парламент, щоб, оскільки ми Парубію давно з Юрієм Дерев'янко занесли листа. Ви пам'ятаєте, ми на цьому віче голосували прямим волевиявленням, щоб був прийнятий закон, щоб був розглянутий законопроект про імпічмент. До речі, цей законопроект вперше, напевно, в історії регламентної роботи Верховної Ради, законопроект Юрія Дерев'янка, був виключений з розгляду на цій сесії. Скажіть, будь ласка, це будній день. Чи зможемо ми зібратися в будній день для того, щоб ми вимагали від парламенту прийняття закону про імпічмент? Якщо ми згодні, підніміть, будь ласка, руку, щоб ми зберемося в будній день. Дякуємо вам за підтримку. Зараз запрошую до слова Ольгу Галабалу. Дорога громада, ми зачитаємо традиційно вже резолюцію нашого віче, тобто всі ті думки, які сьогодні були висказані, і план наших подальших дій. Отже, резолюція віче від 18 березня 2018 року. 18 березня 2014 року кривавий диктатор терористичної держави Російської Федерації Путін нахабно включив Крим, територію України, до складу ворожої країни, використавши нелегітимний референдум. Саме на сьогоднішню дату Путін призначив свої вибори, які в Російській Федерації перетворили на пропагандистський фарс, метою якого є прикриття існування КГБ-ської диктатури, кримінально-терористичну сутність якої бачить увесь світ. Сьогодні ми вийшли на вулиці українських міст, тому що на четвертий рік після Революції Гідності Порошенко будує диктатуру путінського зразка у нашій державі. Цинічне знущання беркутівців над ветеранами війни за незалежність, які ми бачили 3 березня під стінами глухої і сліпої Верховної Ради, це образ того майбутнього, який нам нав'язує Порошенко. Реформи імітуються, але жодних змін системи, проти якої повстав Майдан, не відбулося. За рахунок захмарних тарифів олігархат грабує кожного з вас. Під патріотичну риторику, про європейський шлях виштовхує молодь зі своєї країни на заробітки на чужину. Спецслужби зайняті пограбуванням бізнесу. І ми бачимо цього тижня, як відбулися вже обшуки в компанії «Нова пошта», яка сплатила 2,3 мільярди гривень до бюджету, що нібито вони не платять гроші. В той же час, коли такі люди, як Ахметов, який володіє половиною нашої енергосистеми, як Фірташ, як Льовочкін, як Бойко, просто експлуатують наші природні ресурси, не платячи ні копійки і не розвиваючи ці галузі. Прокуратура, очолювана кумом президента, зрадником Майдану Луценком, перетворена на піар-відділ адміністрації президента та добровільно стала інструментом розправи над політичною опозицією та всіма, хто стає на заваді корупційних схем владі. Але ми варті іншого майбутнього. Порошенко не вкрасне перемогу Революції Гідності. Гідність українців не продається. Революція Гідності не завершена, поки не покарані її вороги і зрадники, поки не змінена система влади і не відправлені під суд старі правлячі еліти. Ми продовжуємо нашу боротьбу та наш протестний рух, метою якого є зміна системи державної влади в Україні, а першою вимогою якого є відставка Порошенка. Ми не готові марнувати свій час і чекати до 2019 року, бо диктаторська репресивна машина Порошенка набере таких обертів, що ніяких вільних виборів в нас вже не буде. Наша боротьба – це мирний протест, поширення нового бачення країни та формування нової політичної еліти для управління державою. Нашими завданнями на найближчий місяць є: перше – домогтися голосування за закон про незалежний антикорупційний суд. Не той закон, який підсунув Порошенко, де він робить суд ручним і кишеньковим для себе, а справжній антикорупційний суд, який буде знищувати цю систему і саджати за грати високопоставлених корупціонерів-друзів Порошенка.
прийняти новий виборчий закон, який стане запорукою того, що олігархи перестануть впливати на парламент, прийняти закон про імпічмент та скасувати депутатську недоторканність. Саме ці закони є першочерговими для зміни політичної системи країни. І без прийняття цих законів будь-які вибори не призведуть до зміни системи, а призведуть лише до зміни прізвищ біля політичної кормушки. Тому це наше завдання, і саме для цього ми будемо збиратися біля парламенту у будній день, як ми з вами вже проголосували навіче. Друге, домогтися від кожної місцевої ради висловлення однозначної позиції з вимогою до Порошенка добровільно піти у відставку, а до Верховної Ради прийняти закон про імпічмент. Наші друзі і колеги, які є в різних містах України, які сьогодні збираються, будь ласка, продовжуйте пікетування ваших місцевих рад. Змусьте кожного депутата проголосувати і висловити свою позицію. Ті депутати, які не голосують, давайте зробимо їхні прізвища загальновідомими. Давайте поїдемо до них додому з пікетами. Давайте змусимо всіх почути голос громади, голос народу України. Тому, друзі, всі на місцях, ми будемо продовжувати пікетування місцевих рад. Третє. Провести акції прямої дії та пікети осіб, які виступали режиму Порошенка та представниками олігархату у кожній області. Я переконана, наприклад, що кияни мусять піти до Ахметова, який знущається місяцями з киян. Хто з вас ходить в Київенерго постійно кожен місяць уточнювати якісь їхні дурні платіжки, які нараховують невідомо за що? Ну невже кияни не можуть встати, піти в ці Київенерго і захистити свою гідність? І таке створиться, друзі, в кожній області, в кожній осі маленький олігарх, який знущається над людьми. Тому протягом цього місяця ми будемо робити персональний наступ акціями прямої дії на стопів режиму Порошенка і на представників олігархату. Ми згодні з цим, друзі? Четверте, ми продовжимо самоорганізацію в скоординовану протестну мережу, тому що тільки так ми можемо перемогти. П'яте, ми продовжимо обговорення плану змін країни та нового суспільного договору для нової країни. Шосте, ми розпочнемо процедуру перед виборів народного кандидата в президенти, який має прийти на зміну Порошенка. Україна понад усе, крім це Україна, ми переможемо. Слава Україні! Ми підтримаємо таку резолюцію нашої віші, друзі. Давайте проголосуємо. Дякую вам щиро. Дякую вам. Зараз ми будемо дорозбирати ці конструкції. Зараз Іван повідомить про наш наступний план дій. Але я нагадую, що ті, хто приїхав на автомобілі, після нашого заходу ми їдемо до Порошенка додому. І донесемо до нього всі вимоги цих людей. Тому ті, хто на автомобілі, автомобілісти, нагадують, що ми після завершення їдемо з Європейської площі. Дякуємо, друзі. Шановні колеги, зараз у нас будуть виступи з народом. Зараз Іван повідомить про наш наступний план дій, але я нагадую, що ті, хто приїхав на автомобілі, після нашого заходу ми їдемо до Порошенка додому і донесемо до нього всі вимоги цих людей. Тому ті, хто на автомобілі, автомобілісти, нагадую, що ми після завершення їдемо з Європейської площі. Дякуємо, друзі. Шановні колеги, зараз у нас будуть виступи з народом, і я хотів би одну річ сказати. Ми не знаємо, хто що зараз говоритиме, але я хотів би сказати нашу позицію щодо кількох речей. Якщо, не дай Боже, будуть звучати заклики, я хочу звернутися до виступаючих, щодо кудись піти негайно, вважаємо це провокацією. Прошу слухати тільки мою команду. Жодних планів, окрім автопробігу сьогодні до Порошенка, ми не маємо. Це перша річ. Друга річ. Якщо будуть звучати зараз якісь неприємні речі для будь-якої національності, ми теж будемо вважати це провокацією. Ми абсолютно толерантні до кожної національності, незалежно від віросповідання, незалежно від походження етнічного. Тому якщо такі речі будуть звучати, ми теж будемо вважати це провокацією. Підтримується, друзі? Дякую. Дмитра Гудмана запрошую до слова. Вітаю, нація! Молодець! Хто мене знає? Дмитро Гудман. Знаю. Дякую всім, хто приїхав. Дуже дякую.
Ми разом. Друзі, я хочу сказати коротко, я не політик, я не хочу займати ваш час. Є також народ, який хоче виступити з цієї трибуни. Я хочу надати слово змогу всім висказати. Що хочу сказати коротко? По-перше, всім відповідаю зразу, хто закликає до активних дій, повалення влади, там жечь Верховну Раду. Друзі, це зараз робити не можна. На жаль, кожен це хоче, а робити це зараз не можна. Я скажу чому. Не тому, що ми боїмось, не тому, що ми не можемо, а тому, що з нас зараз на Востокі, в Донецькі, і в Луганські, і в Криму стоїть армія Мордора. І як тільки ми тут завалимо режим, вони підуть далі. Я вам це кажу точно, як колишній військовий. Саме це причина, чому ми зараз не можемо робити такі рішучі дії. Не можемо, друзі, на жаль. Зараз не 14 рік, зараз трішки друга ситуація. Тому я всіх прошу набратися терпіння. Виходити зараз на всі марші, на такі прості народні мирні марші у кожному місці і підтримувати один другого. Я вас дуже прошу. Це перше, що хотів сказати на залки до таких от активних дій. І друга річ, яку ми дружимо. Такі, я ще не готовий до цього, подожди. Я в кадрі закінчилося. Свобода веде пряму трансляцію з Майдану Незалежності в Києві, де триває протест проти президента Петра Порошенка. Більшість протестувальників вимагають його імпічменту, а також ухвалення низки реформ, зокрема закону про антикорупційний суд, закону про імпічмент і нового виборчого законодавства. Зі сцени виступили прихильники руху нових сил, серед них депутат Юрій Дерев'янко, Степан Хмара, міський голова Конотопа, тобто і представники і руху нових сил, і об'єднання «Свобода», і інших громадських рухів, які наразі виступають як така собі демократична опозиція проти президента України Петра Порошенка. Ми бачимо, що зараз на Майдані демонтують ті конструкції, які встановила чинна влада для того, щоб відзначити річницю Революції Гідності, річницю кримських подій. І наразі основні виступи на Майдані закінчилися, і ми завершуємо трансляцію. І частина активістів, вона планує сьогодні поїхати в село Козин біля Києва, де живе Петро Порошенко, і продовжити протест під стінами його резиденції. Радіо «Свобода» спробує потрапити туди і відновити звідти нашу трансляцію. Ми продовжуємо стежити за подіями щодо протестів проти президента України Петра Порошенка, за подіями в Києві, за подіями біля Києва, біля резиденції Порошенка. Залишайтеся з нами. Oh, no problem.